Как он начинает нашу ветер дуть, так вот эта фигня белая постоянно. Викиди невідомої речовини, котрі після потрапляння на ґрунт або іншу поверхню перетворюються у щось на кшталт мастила, люди почали помічати дедалі частіше, розповідає Богдан. Житель провулка Модельний, що у Шевченківському районі Запоріжжя, каже, поруч розташоване підприємство, котре може бути до цього причетним. Раніше було получше. Ну, раніше було ще гідроліз, знаєте, який там Ленін там вивозили. Ну, такого не было. А масложир, ну, я не знаю, может, фильтры не ставят. Ну, это уже как минимум года три. С утра выходишь, машина вот такая. Может, ночью, может, с утра, а может, и днем. А иногда и хлопья побольше, чем эти. Бывает. Ну, не каждый день, но бывает. И вонь бывает, и сыпется какая-то порохня, а что оно белое, я не знаю. Ну, вот как, вот именно как с них идет впечатление такое. Даже там другой раз иду, а женщины, о, чи снег, чи шо. Буває, що запах дуже, дуже негарний. Я думаю, що воно на здоров'я впливає якось. Позаштатні ситуації з можливими викидами у повітря проаналізували на підприємстві, повідомив телефоном Суспільному заступник директора з виробництва Запорізького олійно-екстракційного заводу Дмитро Шевцов. Було проведено розслідування на предмет можливого збою. У зв'язку з аварійними відключеннями електропостачання за вказаним періодом 2 тижні у роботі системи фільтрації котельної. За проміжними результатами перевірки фактів відхилень в роботі котельної не виявлено. Обладнання працювало в штатному режимі. Звернень з приводу загрязнення шкідливими викидами олієжиркомбінату міста Запоріжжя до нас не надходило. У разі виявлення екологічних проблем для запоріжців існує єдиний механізм звернень до влади, каже Олександр Родинок. Звернутись на службу 1580. Після цього запускається весь алгоритм дій, це і лабораторія виїжджає городська, і ці скарги доходять до районної адміністрації відповідного району, а також це доходить до управління з екологічної безпеки міста Запоріжжя. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.